вітання на телеканалі «Віка. Час контакту» і мій співрозмовник сьогодні – лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Вітаю вас, пане Анатолію. Мої вітання. Хочеться поговорити про Черкащину, щоб прив'язатися, але лишу це на потім. Давайте спочатку про якісь загальнонаціональні питання. Давай. Насамперед цікавить дуже, чому ви закликаєте до об'єднання демократичних сил уже зараз, до осені? Ну, ви, очевидно, побачили, що ми приїхали на Черкащину спільно з Єгором Фірсом. Раніше це була окрема політична сила «Альтернатива». Тому і ставлю це питання. Ми вже об'єдналися, вони отримали партійні квитки громадянської позиції, ми разом. Крім того, нещодавно ми публічно про це оголосили, ми об'єднали команди разом з партією «Народний контроль», яку очолює Дмитро Добродомов. Рухаємося далі в цьому напрямі, далі буде. Чому це важливо? І я про це говорю не тільки зараз, а ще відверто з березня минулого року. Я переконаний, що і це поділяють люди без перебільшення. Ми не повинні висунути так от 10 кандидатів від тих політичних сил, які є близькими по духу, по цінностям і по програмним засадам. Працював і працюватиму на те, щоб був висунутий один кандидат, якого підтримують усі інші. І була сформована одна команда, яка має спільне бачення вирішення проблем країни, яка зробить справу, яка потім піде спільно на парламентські вибори, виграє, сформує уряд, яка потім піде на місцеві вибори, сформує всю вертикаль влади, яка матиме інші цінності, не буде мотивована красти, буде мотивована чесно, ефективно працювати. І я впевнений, що ми повинні завершити цю справу успіхом. Люди не хочуть отримати такі довжелезні бюлетені і шукати там серед 30 або 40 прізвищ, коли вони бачать, що вони схожі. Я скажу більше, вніс цю пропозицію висунути одного кандидата тоді, коли мій особистий рейтинг не був переможним, як зараз, а був внизу. І коли реально тоді перемагав, наприклад, Андрій Садовий «Самопомочі». І тому я свідомий того, що ще час попереду. Сьогодні, якби були вибори, соціологи кажуть, що переміг би Анатолій Гриценко, про себе змушений говорити. Але це нам не затмарює мізки, десь не піднімає за небеса, ми просто ефективно працюємо далі. Якщо ця ситуація збережеться, я готовий йти перемагати спільно з командою. Якщо станеться так, з різних причин, ми живемо в реальному житті, що, наприклад, Андрій Садовий буде номером один і матиме вищі шанси, значить, піде він, і я його підтримую, підставлю плече. Це чесно, зрозуміло, відповідально. Тому працюємо далі на об'єднання. В Україні нині із півтисячі партій, якщо не помиляюся, кого готові до себе долучити, з ким іти пліч-опліч, і кому потім підставити, знаєте, плече, якщо станеться? Ви поставили питання, я почав уже сміятися. Люди погодяться зі мною, земляки. Ну, це клініка, що в Україні понад 380 партій. Такого немає в жодній країні. І об'єднуючись, ми повинні досягти ситуації, коли їх стане 10, а потім 7, а потім 5 зрозумілих, лівіших, правіших, центристів, своєю ідеологією. З ким ми готові далі об'єднуватися, з ким проводимо ці консультації? Перше – «Самопоміч» Андрій Садовий. Друге – «Європейська партія» Микола Кангальчук, я лідерів називаю. Третє – «Демократичний альянс» Василь Гацько, Мустафа Найєм, Сергій Лєщенко, Заліщук. Далі – «Сила людей», молоді, цікаві. Хлопці, дівчата, в яких немає шансу пройти в парламент, але вони справді варті того, щоб їх підтримати, завести молодь в органи влади. Далі. Це не партія, але політична сила, яку формує Віктор Чумак. З ним так само. З батьма громадськими діячами, громадськими організаціями, які відстоюють інтереси. Хтось – воїни в АТО, хтось захищає екологію, хтось бореться за чесну, прозору владу на місцевому рівні, хтось захищає людей, які хворіють тяжкою хворобою, там, діабет, чи люди з обмеженими можливостями, чи ветерани. От з усіма, хто бачить країну іншою, не по-новому, по-новому пожили вже кілька родин, правда? По-чесному, по-відповідальному, по-справедливому. От з такими людьми готові і проводимо ці консультації. У такому випадку кому готові дати такого об'єднавчого гарбуза, давайте так це назвемо? Ви знаєте, я будуватиму виборчу кампанію виключно на донесенні правди про нас, нашого розуміння проблем, які можна вирішити, ми їх вирішимо, і як будемо це робити. Навіть не хочу витрачати час от на те, щоб давати характеристику іншим, критикувати. От навіть не хочу ні про Порошенка, ні про Тимошенка, ні там Рабіновича, Бойко. Ми йдемо от своєю дорогою. Я бачу, час від часу нападають.
час від часу брудно нападають. От напередодні трійці вийшов такий брудний фільм на каналі 1+1, де розказали, що начебто я і взагалі наша команда – це якісь такі сатанисти, які з черепами працюють, які десь щось, якісь там демонів викликають і так далі. От вони прийшли, в моєму розумінні, моральну межу. Не повинно бути такої брехні, яка поширюється. Тому я скажу відверто, я не злопам'ятний, але пам'ять добрий буває злим. Якщо продовжаться такі аморальні напади, ну, значить, отримують відповідну відповідь. Угу. Я вас почула і думаю, всі хай вони, інші хай також. Хай вони почують. Добре, рухаємося далі. Давайте відійдемо від теми тих, хто може опинитися при владі, і повернемося до тих, хто нині при владі. Україна постійно, називаємо це так, постійно вимушена позичатися по закордонах і нарощувати зовнішній борг. На вашу думку, якщо прийдете до влади і збережуться ті позиції, про які ви ще не озвучили, як будете вирішувати цю ситуацію і чи немає нині ризику, що ми вже повністю підемо в банкрутство? Ризик такий є. Давайте об'єктивні цифри. Я людина з технічною освітою, звик працювати з числами. Зараз зовнішній борг, який гарантований державою, бо ще є приватні борги приватних компаній, я зараз кажу про те, що нам усім платникам податків треба віддавати, уже складає 2,4 трильйони гривень. Таку суму люди не можуть просто усвідомити. Але я її поділю на кількість населення, і виходить, що кожна людина через такі дії влади повинна віддати понад 50 тисяч гривень. Тобто ти не родився, а в тебе вже 50 тисяч? Навіть немовля, якому місяць, чи бабуся, якій 92. От треба віддати. Якщо врахувати тих, хто працює, хто можуть віддавати, то цей борг перевищує там 100 тисяч. Ясно, що це вже само по собі проблема. Якби я зараз сказав мамі і сусідам Батутіним, що їм треба такі гроші віддати, а вони знають, яка в них мізерна пенсія, то вони просто спали б неспокійно. Тому я хочу вас заспокоїти. Вирішимо і це питання. Це ще не все. Пам'ятаєте, була така міністр фінансів Наталія Ярицька, прем'єр був такий Арсеній Яценюк, Валерія Гонтарєва була така, голова Нацбанку, і Петро Порошенко, нинішній президент. Вони вийшли і сказали, ми потерпіли очередную победу. Ми підписали угоду з кредиторами по реструктуризації. Суть угоди цієї ганебної. Нам ні копійки ніхто не списав, попри те, що ми воюємо, захищаємо себе і Європу в складній ситуації. Не списали. Просто відклали виплату боргу з 15 по 19. Це ж ясно чому. От Порошенко, поки президент, він нічого не платить. А потім, той, хто прийде новий, одразу для нього яма. Бо треба буде виплатити, крім тіла боргу, ще понад 100 мільярдів доларів. Ясно, що це для державних фінансів катастрофа і постає питання про банкрутство, або дефолт держави. Значить, цю проблему вже буде вирішувати нова влада. Я вам скажу так, чи є внутрішні ресурси для того, щоб не брали борги? Є. Якщо в порядку митниця, там немає контрабанди, якщо сплачують податки тут, в країні, Порошенки, Ахметови, Коломойські і так далі, а не виводять їх в офшори, тоді нам не треба цих МВФ-овських кредитів. Ми можемо жити на ті кошти, які є. Друге, коли буде створені нормальні умови для бізнесу, коли підприємці будуть на руках носити, який створює робочі місця, дає можливість людям працювати, а не шукати роботу в Польщі, в Португалії чи в Чехії. Це наповнює фінансами бюджет, це дає можливість людям відчувати себе впевнено, а не виїздять молодші, а залишаються тільки пенсіонери і виникає фінансова проблема. Тобто, як вирішувати ці питання, ми знаємо. Чому їх не вирішує нинішня влада, запитаєте? Тому що там сидять оці офшорники з сліпими трастами, вони набивають кишені. От люди, які мене знають по життю, ще з малого пацана, спочатку в Богачівці, потім в Батутіно, потім я пішов уже в армію і там відбувся. Вони знають, в мене не було і нема жодного бізнесу. У мене нема жодної мотивації стати найбагатшим, як вона є у Порошенка чи була в Янукович. І той погано закінчив, і цей погано закінчить. На жаль, країна при того речає. Тому коли обирають президента, якого немає бізнесового інтересу, який просто хоче зробити добру справу, тоді ми знайдемо відповідь на питання і медицини, і ветеранів, і шахтарів, і освіти, і підтримки армії, тому що відповідь насправді одна. І це одне слово – економіка, економіка і ще раз економіка. Тільки економічний підйом дасть можливість вирішити ці питання для людей. Тому на це повинна працювати влада. От наша команда на це зорієнтована.
Я вас почула. Нагадаю глядачам, в ефірі телеканалу «Віка» триває час контакту. Мій співрозмовник сьогодні – лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Говоримо про економічні, політичні справи в Україні і плануємо поговорити про Черкащину. Пане Анатолію, але ще не можу не запитати. Згадали ви питання відтоку робочої сили, і нині воно стоїть гостро. Навіть якщо ми будемо умовно вішати на кожного по 50 тисяч, все одно доведеться збільшувати суму, тому що люди виїздять. На вашу думку, чи є нині важелі реальні важелі, аби лишити цих людей в країні тут? Ну, як приміром, ми говорили про підприємництво, але не кожен, наприклад, хоче стати підприємцем. Що з ними робити? Ну, дивіться, чому люди їдуть з країни? Ми знаємо відповіді на ці питання. Їх дали і соціологи, і «Дзеркало тижня» проводило свій аналіз. Їдуть, немає роботи. Або є робота, немає гідної зарплати, ну, на 3200 ж не утримаєш. Родину, квартиру і все решта. Або немає відчуття безпеки. Там вибухає, там стріляє, там граната. Ну от вже Черкаси і Черкащина вже звучить, на превеликий жаль, от такому напівбандитському режимі. Там убили депутата, там убили депутата, там журналіста порізали, закатували. Ну, вибачте. Такі речі людей напружують, вони відчувають стрес і вони їдуть. Що треба зробити? Це не та проста ситуація, де є просте рішення. Це не просто поставили бар'єр, бо колись була Берлінська стіна, і перелізуть, і перескочать, значить таке не проходить. Що треба робити? Стимули. Нормальна людина, так як я, народився на Черкащині, в мене не було і немає бажання їхати з своєї малої батьківщини, з своєї країни. Якщо людині створені завдяки стимулам, які має держава, робоче місце, якщо мама знає, що вона в муках народила дитину, вона її виростила, ця дитина може відбутися в своїй країні, їй не треба кудись виїздити, розривати. Діти, батьки, бабуся, а це все комфортно в одній родинній аурі, то люди будуть жити. Що для цього треба? Треба змусити уряд, і я це зроблю після обрання президентом, не просто планувати будь-що, розказувати якісь казки у нас там на 2% щось збільшилося, а планувати і використовувати державні ресурси планово, конкретно. Наприклад, виходить прем'єр-міністр і каже разом з міністром економіки, фінансів, з іншими, ми протягом року зобов'язуємося, використовуючи ці ваші людські гроші, стимулювати створення, наприклад, 900 тисяч нових робочих місць. З них Черкаська область – 60 тисяч, Вінницька – там 40 тисяч, Харківська – 100 тисяч і так далі. І це завдання стає завданням для всієї влади, не тільки для уряду, для глав обласних адміністрацій, районних адміністрацій, органів місцевого самоврядування. Рік закінчився, вони звітують. Подивилися, планували для Черкащини 50 тисяч нових робочих місць. Збудували 50 плюс. Або з'явилося 60 тисяч. Молодці, орден і вперед на підвищення, ділися досвідом. Або планували 50, збудували 30. Іди геть, не вмієш працювати, значить повинна прийти людина, яка буде працювати. І тоді з'являється шанс у мам, які слухають, у батьків, у дітей, які підростають, що вони реалізують себе в цьому житті, тут, в своїй рідній країні, на своїй малій батьківщині. Чи є в держави ресурси для цього? Є. Треба не брехати і менше красти. Друге, чи є стимули в уряду для того, щоб це робити? Є стимули в уряду, причому в уряду на всіх рівнях. Наприклад, підприємець нас слухає. Він хоче створити робочі місця, якесь невеличке виробництво. Йому може місцева влада швидко виділити ділянку для будівництва, швидко підключити всі комунікації, а може тягати його обіцянками рік, два, три, 15. От принципова різниця. Коли це стає державним пріоритетом, тоді вся місцева влада працюватиме синхронно з центральною, як годинник, для того, щоб справді люди залишалися, а не пенсіонери, тільки хворі люди залишалися, щоб була молодь, щоб були робочі місця. Оце принципова установка. Якщо продовжити тему на прикладах, то після створення робочих місць лишається питання рівня заробітної плати. У нас зараз рівень заробітної плати з більшості підприємств, він на мінімалці тримається, тому що підприємці бояться там податків чи ще якихось певних речей. Яким може бути рівень заробітної плати, наприклад, за вашого президентства? Ви знаєте, я вам додам оптимізму тут і підніму трошки настрій. Я скажу, собі його підняв. Коли показали соціологічні служби, що перемога на виборах реальна, почали виходити на контакти. Я провів розмову вже, ну, через 20 таких, знаєте,
кріпішів середнього бізнесу, які створили в складних умовах, а умови можна змінити, щоб вони сприятливими стали, в складних умовах бізнес і в аграрній сфері, і в сфері промислового виробництва, і в сфері продажу і так далі. З різними людьми зустрічаюся. Я скажу, вони твердо стоять на ногах. Хтось створив 2000, хтось 3000, хтось 10 тисяч робочих місць. І найцікавіше, пряма відповідь на ваше питання. Зарплата там мінімальна 500 євро. І далі пішло до 1000-1500 євро, залежно від кваліфікації. Я питаю, а як вам дається? А каже, ми працюємо в світлу. Ми міцно стоїмо на ногах, ми тримаємо закон, ми сплачуємо всі податки. На нас не наїде ніхто. А коли наїде, ми піднімаємо такий крик разом з нашими працівниками, що від нас відходять. А якби влада ще стимулювала це, не намагалася собі забрати, то ми б, каже, ще створили б тисячі робочих місць. А чому платять більше? Вони кажуть, якщо я не буду платити, я вкладаю в навчання, я вкладаю в техніку складну. Людина або зламає цю техніку, або тільки вона відбулася професійно, зразу поїхала на Польщу, і мені треба нового вчити і знову вкладати. І тому, каже, зараз я можу платити, я плачу 500 євро, а в Польщі 700, різниця вже невелика, просто так не поїдеш. Якщо я буду платити 100 євро, вони поїдуть, я залишуся ні з чим. Це усвідомлення приходить вже до бізнесу. І якщо держава створить такий податковий режим, коли не треба платити хабарі чиновникам, повірте мені, кожен підприємець, якщо є вибір, заплатити йому податок менший, ніж хабар, то він заплатить податок, він хоче спати спокійно. Він не хоче, щоб його тягали з перевірками по прокуратурам. Тобто створити умови, коли людина може просто чесно працювати. Хтось в бізнесі, хтось найманим працівником. Тому що бізнес створюють, ну, відсотків 12-13. Решта продають свій розум, робочі руки. Це почесно. Моя мама, мій батько, вони не були підприємці, вони просто працювали, але... Ну, я пишаюся тим, що коли приїжджаю в Батутіне, я бачу, кажу, оцей, наприклад, там об'єкт будував мій батько. Він, на жаль, вже помер, його немає, але воно залишилося. Тобто людина залишає після цього. А мама працювала там в комунальному підприємстві, її там поважались. Тобто робота повинна шануватися вся. І рівень зарплат нам треба підняти хоча б до польського рівня на першому етапі і потім далі. Бо якщо не буде такого, то будуть їхати в Німеччину, потім їхати в Британію. Ясно, що це не завтра, але уже навіть зараз, я навожу вам приклади, коли отримують такі гідні зарплати. На жаль, це ще меншість. Але вони кажуть, якщо нам створять умови, то це буде всюди. От тут оптимізм вже є. Будемо чекати, будемо сподіватися. У нас лишається буквально кілька хвилин, а ми обіцяли повернутися до Черкащини. Давайте поговоримо про ситуацію зі Смілою. На жаль, вона в нас стала багатостраждальною, вже інакше і не назвеш. Не перший рік вона зустрічає опалювальний сезон без тепла, і нині є ще й проблема із поданням води. Там просто по годинах подають, тому що не витримують їхні насоси. Чи знаєтеся щодо ситуації взагалі з цим містом? А знаю, що знаєтеся. І також, які прогнози на опалювальний сезон прийдешній? Чи стріне Сміла з теплом чи без? Дивіться, чи є ці проблеми? Є, і люди відчувають їх на своїй шкірі. Чи це ті проблеми, які не можна вирішити? Ні, і ще раз категорично ні. У мене були родичі, і зараз живуть, наприклад, у місті Умані. Там десятиріччями не було води. Спускалися аж там на цілий кілометр, десь там зараз вода є. Місто Львів, мільйонник. Так само по графіку видавали воду. Зараз вода вже є, знайшли рішення. Дуже багато міст, особливо на сході, на півдні, які мали проблеми з теплозабезпеченням. Знайшли рішення. Десь це автономно опалювальні агрегати поставили, десь перейшли на інші види палива, які дешевші, і тоді комунальне підприємство тримається. Десь відсунули тих власників чи керівників підприємств, які заробляли, а потім створювали борги. Я не хочу і не можу вирішувати проблеми за всіх. Люди, які обирають місцеву владу, а це повноваження місцевої влади, і міський голова, і міська рада, вони повинні обирати тих, хто спроможний це зробити. Якщо ні, а я бачив, там були якісь ситуації, коли міськрада не могла зібратися, люди силою зганяли і так далі. Тому я думаю, що мешканці міста Сміла вже для себе зробили висновки, що на наступних виборах вони оцих і близько не підпустять, а оберуть тих, хто серед них проявив себе справді людину, яка працюватиме в інтересах громади. Якби ми запитали, що їм порадить, тому що це їх проблеми, повторюю, я не можу їх так само, як і ви, вирішити. Я порадив би їм вивчити досвід інших міст такого масштабу, подивитися, де можна поставити автономні джерела тепла, які не базуються на тих котельнях ще з совкового періоду, які не такі енерговитратні, в яких коефіцієнт корисної дії вищий.
подивитися на інші джерела тепла, тому що зараз вже багато створюють таких апаратів, які виробляють тепло, ну просто кажучи, з того, що в нас з вами під ногами. Починаючи від опилків, від соломи, від того, від сміття. Від сміття на смітті заробляють енергію, а не тільки на газі, який є дуже дорогий, який не підйомний для міста, а в місті дуже багато людей, які живуть вже пенсіонери, які вже не можуть сплачувати. От, тобто треба, щоб ця влада подивилася ширше трошки, ніж своє власне корито, і подивилася, яким чином можна вирішити цю проблему в інтересах громади. Якщо в них немає фахівців, які це можуть зробити, значить треба швидко кидати сміло їхати зараз в Мінрегіонбуд. Там є фахівці, які можуть підказати. От, для того, щоб це зробити так, як його зробили в місті Українка, чи в тій же Вінниці, чи в багатьох інших містах. Рішення є. Якщо є воля і бажання, значить буде знайдено. Я вас почула, пане Анатолію. На жаль, це все, що встигаємо на цю мить. Будемо сподіватися, що й ваша команда долучиться і, можливо, чимось підкаже чи допоможе Смілі. Я вам дуже дякую за щиру бесіду. Глядачам дякую за те, що нас дивилися. До зустрічі. Всього доброго.